наступний день зранку була тривога. Бажання було єдине – відчувати безпеку. Вони зі зброєю, вони знають, що робити. Ну, неч мені туди. Ваша зброя? Попередити і вберегти життя. Я – очі. Три правила. Мій постійний командир сказав, вона не працює з документами і не готує. Вона пілот. Ваша ціль? Тримати спокій, коли техніка їхня палає. Що говорять на фронті про мобілізацію? Це дуже страшно, бо що плисти через тису взимку. Якщо тобі не потрібна ця країна, що ти тут робиш? Військовий не повинен думати, де йому взяти теплік для того, щоб відпрацювати вночі, або де йому знайти дрон, або де йому знайти машину. Ворог проти вас? Це дається дуже тяжкими жертвами, смертями, переживаннями. І це треба просто розуміти. Прошу. Наталія Денисенко – позивний «Вільна птаха», військовослужбовиця, оператор БПЛА. До повномасштабного вторгнення працювала в медіа редактором новин. Вже на другий день, як Російська Федерація вдарила по всій Україні ракетами у лютому 2022-го, Наталка разом із колегою-оператором пішла до військкомату і записалась доброволицею до лав тероборони. Виконувала бойові задачі на Київщині. У березні 2023 року поїхала на Схід. Її географія війни – Соледар, Авдіївка, Часів-Яр. З липня 2023 по листопад 2023 вела повітряну розвідку в складі окремого батальйону спецпризначення «Дике поле». І нині виконує бойові задачі поблизу Авдіївки вже у складі штурмового батальйону ЗСУ. Наталко, я вас вітаю. Вітання. Хто ви на даний момент? На даний момент військовослужбовець. З 25 лютого 2022 року. Я прийшла разом зі своїм колегою-оператором. Ми прийшли в ТРО, в столичне, і все, стали військовослужбовцями. Добровольцями спочатку, а потім військовослужбовцями. Ви що, зі зйомки прийшли? Ні, 24 числа ми відпрацювали день. Ну як, з тривогами, з зануренням в підвали, от такого плану. А потім на наступний день зранку була тривога. Ми з сестрою і своїми домашніми тваринами пішли в підвал. Я зрозуміла, що я не витримаю з цивільними, тому що дуже багато хаосу і якоїсь відсутності конкретики, відсутність якогось балансу, спокою. І я написала своєму другу, кажу, треба щось шукати. Пішли, він такий, та, я якраз теж про це подумав. І ми пішли. Закінчилась тривога, і ми пішли шукати, куди можна піти. Знайшли ТРО, почали. А з якою ціллю ви йшли? Яка ваша ціль на війні? Звільнити Україну від Росії. Все дуже просто. Зробити так, аби вони не дійшли до столиці і щоб територія наша була вільна. Все дуже просто. Хоча в перші дні, враховуючи, що Київ захоплювали і Київська область, бажання було єдине – відчувати безпеку. А єдину безпеку ти можеш відчувати серед людей, які зі зброєю і які знають, що робити. І ти такий, ага, вони зі зброєю, вони знають, що робити, в них є організованість, ну, неч мені туди, можу чимось їм допомогти. От так от це було. Але ж ви не просто за щитом за цими людьми, ви поряд з ними і в першому ряду. Так, але так відчувається безпека. Тобто, мені здається, що людям, які не на війні, набагато страшніше, ніж тим, які постійно з нею стикаються, постійно там. Тому що ти, коли там, ти чітко знаєш, що тобі робити, як ти маєш діяти, в тебе є ціль, є задачі, і ти над ними працюєш. А коли ти вільний в просторі, ти можеш загубитися, і приходять якісь дурні думки, сумніви, і це все набагато страшніше. Тому ти просто обираєш для себе більш комфортний варіант. Для мене більш комфортним варіантом було піти з хлопцями і дівчатами захищати. Так відчуваєш більше безпеки. Ага.
А ви до того перетиналися з військовими? Звідки у вас це розуміння? Так, в мене тато військовий службовець кадровий і брат двоюрідний, теж кадровий військовослужбовець. І в моєму оточенні так сталося, що за рік до повномасштабного вторгнення моє оточення обросло волонтерами, ветеранами, і я навіть хотіла переходити в військову журналістику, тому все це було дуже, як на мене, очікуване рішення. Для тата це було теж очікуване? Я думаю, що так. Він не в захваті, так само, як і мама. Їм не подобається мій вибір. Ну, зрозуміло, чому. Тому що вони хвилюються, єдина донька. Тато попросив пообіцяти, що після перемоги я не буду продовжувати служити і обов'язково покину ланви ЗСУ, не буду залишатися як кадровий військовослужбовець. А мама просто хвилюється, ну, як і всі, наприклад, мами українських воїнів. Я думаю, ми для них завжди діти. А чому тато таке попросив? Ви думали над цим? Тому що він розуміє, що Росія нікуди не дінеться географічно? І загроза буде завжди, як ви вважаєте? Я думаю, що коли людина працює в якомусь напрямку, в якійсь структурі, вона знає все, що відбувається там всередині. І, напевно, більше з цих поглядів. Плюс він знає, що я достатньо творча людина, і коли панує хаос, це для мене цілком моя стихія. А коли все так чітко, дуже правильно, дуже от все по поличкам, це не моє взагалі. Я такого не люблю. А в армії потрібна чіткість, правильність, ну, особливо сюди ближче до центру. Бо на фронті, ну, ніхто тебе не буде сварити за неправильно там одягнутий кітель або ще щось. Ти там виглядаєш як завгодно. А тут уже треба більше правильності, більше такої витримки якоїсь внутрішньої. Ми можемо сказати, куди ви повертаєтеся на днях? Ми працювали на Бахмутському напрямку і на Авдіївському, отак от скажу. Тобто оці два напрямки є основними. Ну і по початку були в Київській області, ближче до Білорусі. Ваша зброя – це що? Це птахи, дрони. Тобто я очі. Шакабум! Оце було гарно. Все, птахи, дякую. Очі нашої артилерії, чи ви ті самі дрони, які і можуть нищити ворога? Ні, я саме споглядальник, пошуковець от такого плану. FPV-дронами я не керую. А хотілося б? Мене більше приваблюють якісь великі комплекси, щось типу крил. От такого. Мені цікаво це. Ну, це щось нове і цікаве. А чому? Можете пояснити? Подобається шукати і знаходити відмінності в території. Бо розвідка – це по факту споглядання однієї тої самої території і знаходження відмінностей попередніх. Тобто ти летиш, бачиш, з'явилося щось новеньке, і ти звертаєш на це увагу. І що це дає іншим підрозділам? Ти по факту знаходиш цілі. Передаєш їх. Ну, тому що ворог наш вчиться. Це по початку він заходив і думав, що все дасться дуже просто. А зараз вони дуже, дуже добре вчаться. І вони дуже добре вміють маскуватися і ховатися. І це дає можливість прослідкувати це все, попередити і вберегти життя. Ця війна, вона більше технологічна, і тому живі виходи вже не настільки актуальні. Вони є, але це роблять прям дуже круті хлопці і дівчата, які, ну, я навіть не знаю, як описати, це дуже круто те, що вони роблять. А от на передовій, на лінії фронту, все-таки більше пташки споглядають, шукають. У вас є таке на фронті, власне, джерело задоволення? Тобто, коли ви бачите що через дрон?
Ну, це, ну, звичайно, коли щось знищується російське. Це коли техніка їхня палає, коли нищиться особовий склад. Це все зрозуміло. Ну, для цього ми працюємо. Як це працює? Ти приїжджаєш, знаходиш ціль, передаєш, і по ній відпрацьовують. І в цей момент ти або дивишся, як по ній відпрацьовують, або тобі доповідають, там кажуть, що да, ми відпрацювали, все добре. А ворог проти вас як працює? Ви є цілею? Абсолютно так само. Там ми дуже така хороша ціль, тому що вони чудово розуміють, що люди, які, якщо одна людина з дроном може побачити цілу колону техніки і по її коригуванню її можуть знищити, то зрозуміло, що за пілотами полюють дуже сильно. Є ваші правила на війні, які ви для себе сформували? Наприклад, там три правила. Так, не панікувати, намагатися завжди тримати спокій у будь-якій ситуації, навіть коли дуже страшно, навіть коли здається, що ситуація невиправна, тримати спокій. Це не завжди виходить. Зрозуміло, з яких причин. Але ти все-таки намагаєшся утримувати себе в цьому балансі. Тому що я для себе помітила, що як тільки я починаю панікувати, все просто йде шкереберть. Тому має бути чіткість і світлість розуму. Наступне правило – намагатися не конфліктувати і знаходити баланс між усім. Тому що злагодженість і всередині підрозділів, і взагалі підрозділів між собою – це запорука нашого успіху. І чим більш ми дружні, злагоджені, чим більше ми допомагаємо один одному, тим більше є вірогідність, що все пройде успішно. І третє правило – не забувати пити воду і їсти хоча б іноді, тому що в мене є така штука ще з цивільного життя, коли я чимось дуже сильно захоплююся, я забуваю про те, що треба поїсти, поспати, там, попити водичку. І тому це як турбота про себе, така маленька. Ви бачите, як вони змінюються. Якщо взяти от Бахмут, це одна з ключових битв, Авдіївка – це одна з ключових битв. Вони відрізнялися взагалі, ті росіяни, які на Бахмуті, як вони формували, копали, наступали, якими групами? І на Авдіївці їхня тактика якось вирізнялася? Я думаю, що вони вчаться так, як і ми, кожного разу. Ну, тобто тактика, звичайно, змінюється. Коли вони розуміють, що щось не працює, вони починають вигадувати щось нове. Плюс технології кожного разу розвиваються. Тому не можна сказати, що наш ворог не розвивається. Дуже помилково думати, що в нас дуже дурний ворог. Дуже помилково думати, що там якісь чмобіки і ще щось, як оці загальні якісь такі наративи. Наш ворог дуже розумний, і його задача – знищити все українське. Це має розуміти кожен. І коли нам кажуть, що от вони там слабкі, неоснащені там і ще щось, це дуже помилкова думка. Вони дуже добре вчаться, в них вся країна працює на війну. І це потрібно розуміти. І не применшувати те, що роблять наші люди, наші воїни. Тому що коли кажуть, що це все дається легкими силами, це неправда. Це дається дуже тяжкими силами, це дається жертвами, смертями, переживаннями. І це треба просто розуміти, просто усвідомлювати і робити все, аби зберегти життя наших воїнів, наших людей і забезпечити їх максимально всім, що їм потрібно, для того, щоб вони якісно виконували свої задачі. Військовий не повинен думати, де йому взяти теплік для того, щоб відпрацювати вночі, або де йому знайти дрон, або де йому знайти машину. А зараз військовослужбовці майже всі займаються тим, що вони самостійно намагаються забезпечувати, якось покращувати якість своїх підрозділів, своєї роботи. Тому оці маленькі збори – це дуже важливо. Великі збори – це класно, це масштабно. Але є маленькі збори, які не закриваються, а вони в цей момент можуть бути дуже потрібними. Наприклад, ми приїхали на цей напрям, на якому зараз працюємо, в листопаді. І мій побратим, штурмовик, відкрив збір на ПНВ. Що це таке? Це така
механізм, який дозволяє бачити тобі вночі. Тобто вона чіпляється на шолом, і ти бачиш вночі. Ми не можемо цей, наприклад, збір закрити досі. Ми спробуємо вам допомогти. Це було б дуже добре. Суть в тому, що цей хлопець вже встиг отримати поранення, пройти лікування, майже завершити його, а збір досі не закритий. А що вони дозволили б йому зробити? Він би міг побачити. Побачити вночі пересування ворогів. І це могло врятувати більше життів, тому що вони побачили його з більшої відстані. А як вдається тоді вистояти там? Сила духа, наша винахідливість і те, що люди розуміють, чому вони там стоять. Всі прекрасно розуміють, чого вони туди прийшли. Винахідливість. А це привнесли люди різних спеціальностей, які стали до лав Збройних сил України? Я в цьому більш ніж впевнена, якщо чесно. Тому що всі вони дуже креативні, різні, з різних сфер діяльності, і кожен із нас щось приносить нове в це все. Це дуже круто, насправді. Українці дуже винахідливі люди. Айтішники у вас є? Так. І це просто, я не знаю, це дар Божий, просто айтішники, тому що вони дуже круто розбираються в цих всіх технічних штуках. Це дуже класно. І знаходять постійно якісь виходи, як налаштувати, як покращити. Це завжди дуже круто. Дуже багато моїх знайомих і друзів, айтішників, які працювали пілотами, були аеророзвідниками, потім згодом там їх забрали кудись в розробку, ще кудись. І це дуже класно, вони зараз там вигадують різні нові штуки, які в майбутньому можуть нам допомогти. От цікаво, як ви вважаєте, якщо передивитися, назвемо це, ну там є автопарк, авіапарк, а тут дронопарк, назвемо так. А ви для себе теж проглядаєте, стежите за тим, що Україна, наприклад, вже розробляє, і чи є у вас улюблений безпілотник? Мій улюблений безпілотник – це те, чим я працюю, це мавіки, це, ну, бо я ними працюю. Зрозуміло, що з'являються якісь розробки українські, але до нас вони поки що, напевно, ну, саме до мене, я, наприклад, не мала можливості ще з ними попрацювати. Хоча деякі друзі розповідали там про якісь винаходи, які вони вже застосовують успішно, і це дуже круто. Я дуже тішуся, що таке з'являється. Втрата Мавіка для вас? Це завжди трагедія. Ми дуже засмучуємось, коли ми втрачаємо дрон. Бо ми розуміємо, що це, по-перше, кошти, а по-друге, це можливість бачити. Тому, якщо втрачається дрон, ми завжди дуже засмучуємось. Ви редактор? Так. Редактор новин? Так. Як оцінюєте от зараз, коли ви на реабілітації, як ви оцінюєте інформаційне поле? Чесно, чи так, щоб нікого так, не образити? Мені не подобається. Чому? Як на мене, інформаційне поле в Україні створює зараз такий ореол ідеальності, що ми перемагаємо, все добре. Дуже довго кажуть, що все добре, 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 коли насправді вже потрібно говорити, що народ, там потрібна допомога. Але дуже довго створюється оцей ідеальний образ. А потім, коли доводиться до критичного стану, тоді тільки починають говорити, що все не настільки добре, як насправді. Ну ви ж розумієте, що це з вуст офіційних представників, речників йде. І вони пояснюють це тим, щоб у ворога не було інформації. Бо якщо ми будемо казати, що отут ми слабкі, то ворог тим скористається. А на рахунок створення образу ідеальності, дуже багато українців вирішують для себе не перевіряти інформацію і не звіряти її з різними джерелами. Тобто, беззаперечно довіряти лише одному ресурсу. Це неправильно, бо будь-яка інформація вимагає перевірки. Будь-яка інформація вимагає як мінімум трьох джерел підтвердження. І для мене це є правилом.
я розумію, що журналісти, редактори – це такі самі люди, як і всі інші. Вони теж можуть помилятися. Тому якщо людина себе поважає, подивившись якусь новину, варто залізти і подивитися ще щось, інші боки, інші джерела, почитати і зробити для себе висновки. Не вірити лише одному джерелу. На фронті все стабільно. І ми такі, розслабилися, слава Богу. Ну, це попередні 8 років ми бачили вже. А на фронті все спокійно, окей, зараз треба працювати більше, донатити більше, робити все для фронту, аби це спокійно залишалося. Бо ці збори, це все, що відбувається, це в першу чергу потрібно не військовослужбовцям. Це в першу чергу потрібно людям, які живуть мирно, для того, щоб вони продовжували жити мирно. Бо ми зі свого боку намагаємося максимально закривати свої потреби і не просити у людей зайвого. Тобто своїх зарплат? Так. Приходить зарплатня, скидаємося на фонд підрозділу. Там купили, поремонтували, відправили туди, раз-два, все, зарплати немає. Але ми намагаємося перекривати ці потреби, аби... Бо ми розуміємо, що народ виснажений, ну, тобто не можна постійно просити у людей. Але з іншого боку, не варто думати, що якщо там спокійно, то все, це вже перемога. Якщо там спокійно, то це великі зусилля військовослужбовців для того, щоб тут було спокійно. І аби це спокійно продовжувалося, потрібно максимально вкладати і кошти, і сили. От це єдине, що є правильним. Але от нещодавно кілька зборів оголошували в ефірі марафону. І я побачила знов такі коментарі, а чого ми маємо скидатися? Можливо, це боти. А чого ми маємо скидатися, а чого не держава фінансує це? Держава теж. Просто загальний ресурс. Давайте по-іншому дивитися. Ця перемога потрібна тільки державі? Чи і тобі особисто? Ти хочеш жити в мирній країні, аби твої діти не ховалися в підвалах, не вчилися там? Історії Путіна, та, яку він викладає. Мали якусь майбутнє. Тебе немає, як у країни. Тобто ти хочеш бути українцем і не боятися цього? Чи це просто там держава? Військові знають, що закон про мобілізацію готується до ухвалення. Що говорять на фронті про мобілізацію? Та що говорять? Потрібні люди, все, що говорять. Про мобілізацію є просте визначення. У вас є два варіанти. Перший варіант – до вас постукає представник військкомату і скаже, ми тебе забираємо на ту посаду, яка потрібна нам. Другий варіант – ти включаєш голову, навчаєшся на такмет, зараз купа безкоштовних курсів, вчишся володіти зброєю, зараз теж це можна навчитися. Знаходиш підрозділ, посаду, в якому тобі буде комфортно, можеш поговорити з друзями. Я впевнена, що в кожної родини є хоч один знайомий військовий. Знаходиш підрозділ, в якому тобі буде комфортно, посада, яка тобі буде цікава. Домовляєшся з ними, що вони тебе забирають, приходиш, кажеш, я є, я готовий працювати от туди. І все. Має бути розуміння, що якщо до тебе постукали в двері, то тебе поставлять туди, куди їм потрібно. І в тебе є час, і в тебе є вибір зробити так, аби ти був на тому місці, на якому ти хочеш бути. Тому що оці слова про те, що от він айтішник, а його поставили водієм, він не виконує свою роботу. Ну, давайте враховувати, що зараз є незакриті питання по штатці і ставлять туди, куди потрібніше. Все. Я розумію, що це не ваше поле діяльності, але, можливо, ви чули, а які зараз потрібні професії, спеціальності? Та будь-які. І водії, і сержанти з матеріального забезпечення, і більш тилові якісь там посади, і штурмовики, і піхотинці, і пілоти, і водії якоїсь важкої техніки, і мінометники. Повсюду потрібні люди. Ну, вибір просто неймовірний.
А коли бачите оце відео чергового чоловіка, який через тису перепливає, або бачите там в соцмережах інструкції, як треба уникати зустрічі з ТЦК, яка реакція у військових? Ну, давайте так, через тису я б не переплила. Я боюся води, я боюсь втопитись. Взимку? Взимку. Це, ну, це, напевно, треба дуже сильно тут боятися. Тут все ж таки сміливі люди. Так. Ну, я б не переплила, чесно. Навіть якби жінок так само мобілізовували, як чоловіків, я б не поплила, не почала б тікати. Це дуже страшно, бо що плисти через тису, взимку, холодно. Ну, я не знаю, як реагувати. Якщо тобі не потрібна ця країна, що ти тут робиш? Ну, він намагається перепливсти. Ну і все. Будь ласка, і навіщо? Давайте дивитися також з іншого боку. Зараз зловлять на вулиці якогось там хлопчину або дівчину, не знаю, щоб не вдаватися до сексизму. Проведуть в підрозділ, а він не хоче служити. Угу. Де гарантія, що ця людина мене захистить в потрібний момент? Або підставить плече? Або коли потрібно буде, він виконає завдання так, як потрібно. Де гарантія? Що він не розвернеться, не втіче? Нема гарантії. Тобто армія – це не місце, де карають, так? А мотивувати потрібно. Як ви реагуєте на такі фрази, заклики? Я не знаю, як потрібно мотивувати людей. Ну, це для мене дивна фраза. В сенсі мотивувати людей. На що? На те, щоб жити в мирній країні? Ну, окей, які мотивуючі фактори повинні бути? Ну, от, що повинно бути для того, щоб людина змотивувалася? Заробітня платня? Ну, я не знаю. Да, це діючий фактор, бо за рахунок цього ти живеш. Але скажу, як військовослужбовець, який не сидить в тилу, а який працює на фронті, що цих грошей не вистачає, аби перекрити всі твої потреби. Ну, але дякую, що потреби вони є. Потреби підрозділу, я так розумію, просто ви враховуєте. Ну, так, так. Але я не розумію самого питання мотивації людей іти в армію. Народ, у нас війна, нас можуть стерти. України може не існувати, українського народу, культури може не існувати. Яка мотивація може бути? Для мене мотивація – це те, аби до моєї мами, яка живе в Київській області, не дібралися орки, і аби не було того, що було в Бучі. Я не хочу, щоб вона переживала такого. Моя мотивація – аби діти, яких я колись навчала, ніколи не замінили мене на фронті. Бо я не хочу, щоб ці крихітки, талановиті діти брали зброю і йшли працювали на фронт. Ну, не, це мотивація. Якщо вам потрібна інша мотивація, якщо вам не важливо життя ваших рідних, близьких, друзів, ваше життя, шукайте мотивацію якусь іншу. Навіщо вам тоді взагалі ця країна, якщо вам потрібно мотивувати для того, аби обороняти свою державу? Ну, це дуже дивно для мене. Не знаю. Коли ви згадуєте, я так розумію, своїх побратимів, і по очах бачу, що розповідаючи про захист країни, ви, напевно, уявляєте конкретних людей, і я собі дозволю припустити, що не такі страшні обстріли і загроза, як найболючіше на цій війні. Так. Втрата людей – це, напевно, саме болюче питання, бо втрата людей – це непоправно. Це не можна виправити ніяк. І дуже багато талановитих, розумних, перспективних людей, яким ще жити, яких ти вже ніколи в житті не побачиш, і їхні родини ніколи не матимуть можливості з ними поспілкуватися, якось обійняти і так далі. Тому, коли я чую фрази про те, що ви там працюєте, а ми тут якось, ну, нам нормально. Це не моя війна, це для мене дуже дивно. Ця війна не буде легкою. Ніхто не каже, що це буде все дуже просто, не буде втрат. І зрозуміло, що
це затягується, але потрібно розуміти, що у вас є рідні і близькі. І ви йдете не для того, щоб отримати якісь нагороди або ще щось. Бо всі ті люди прийшли не за нагородами, вони прийшли, аби захистити своїх. І ми досі живі, і дихаємо, і можемо насолоджуватися просто тому, що вони от в якийсь момент зробили якийсь свій героїчний вчинок. От і все. Такий безмежний біль. Як ми один одному можемо допомогти його пережити, це неможливо. Воно не пройде. Але триматися і проживати цей біль. Як ми один одному можемо допомогти? Як ви один одному це допомагаєте прожити? Підтримкою, спілкуванням, підтримкою – це те, що роблять між собою військовослужбовці. І пам'яттю, коли ти пам'ятаєш, то ти дякуєш тим людям. Але я завжди кажу, що потрібно не тільки шанувати загиблих, але і робити все, аби ті, хто живі, максимально виживали і максимально їм допомагати. Тому що дуже часто ми можемо побачити, що якась людина, яка була дуже талановитою в цивільному житті, там писала картини або знімалася в кіно, або не знаю, там майстерно розбирала і збирала машини, там і байки, будь-яка сфера, про її досягнення згадують тільки тоді, коли вона загинула на фронті. Ну, але ця людина жила якийсь певний період і щось робила, і дуже багато людей не цінують в цей момент. А потрібно було б. От дякувати і цінувати – це, напевно, найкраще, що ми можемо зробити. І допомагати. Максимально підтримувати, допомагати фінансово, технічно. Це найкраще, що ми можемо зробити. Те, що ви дівчина, жінка, якось ви то відчули у війську? Чи наша армія так вже трансформувалася, так осучаснилася, що того сексизму вже там не існує геть? Чи все ж таки ви з таким стикалися? Недовіра, або донечка, куди ти, тобі додому треба борщі варити? Ну, різне було. Ми колись говорили з моїм побратимом, це командир мій в різних підрозділах, зараз він старший групи моєї, і ми колись з ним говорили на цю тему, і він каже, ти розумієш, що чоловіків багато в підрозділі, а дівчата зазвичай там одна-дві. І на них проєктують все те, що не можуть дати своїм рідним. Хтось тебе бачить донькою, хтось сестрою, хтось дівчиною, хтось подругою. І тебе максимально намагаються захистити. Mm-hmm. І тому дуже часто, коли звучать якісь такі, та куди ти йдеш, та що ти робиш, це більше з турботи. Ну, в моєму випадку так було. Сексизм є, і він завжди буде, так само, як і джизм, і будь-які інші якісь там штуки. Але це, напевно, просто більше залежить від людей, які тебе оточують. Тобто, ти можеш показувати своєю роботою, що ти вмієш і хочеш якісно то робити. А доводиться більше робити, ніж чоловіки, щоб довести, що ти не гірша за чоловіка? В нових підрозділах, зазвичай. От поки не знають, як ти працюєш, зазвичай так. Тобто, тобі доводиться доводити, що ти не просто дівчинка, а ти спеціаліст в якомусь певному напрямку. Але якось так склалося, що в мене дуже мало таких випадків було. Якось так виходило, що одразу сприймали абсолютно нормально і допомагали, якщо потрібно. Ну, тобто не було такого, що там намагалися якось гнобити або відсторонити взагалі від роботи. Буває, звичайно, що жартують, що потрібно на кухню там іти там, або ще щось, але мої хлопці, які зі мною, знають, що якщо я не хочу готувати, я не буду готувати. Ну, тобто ніхто не заставить. Або там кажуть, що йди працюй з документами, ну, от якісь такі штуки. Але коли ти знаходиш своїх людей,
то вони максимально тобі допомагають в усьому. І навіть коли я переходила зі своїми хлопцями в інший підрозділ, перше, що сказав якраз мій постійний командир, навіть коли він не на посаді командира, все одно перша початкова така галочка «командор», вона залишається всередині. Він сказав, вона не працює з документами і не готує. Вона пілот. Типу, не чіпайте, вона нічого цього робити не буде. І це дуже круто, коли люди враховують твої бажання і допомагають тобі розвиватися в тому напрямку, який ти обрав. Я вас бачила з іншою зачіскою. Так. Це ви приїхали на реабілітацію і вирішили так змінити образ, чи це? Ну, це не вперше я вже роблю. Моє волосся коротке і кудряве, і з ним достатньо складно. Це дозволяє бути більш якби мобільною. Ти прокинувся зранку, і ти вже красивий. Знаєте, як для дівчат важливо бути красивою завжди, 24 на 7. Ну, це стереотипно зараз, це я жартую, але насправді це просто зручно. Тобто тобі не потрібно хвилюватися там на рахунок волосся, якось його вкладати, там ще щось. А скільки часу йде на те, щоб ви адаптувалися до інших умов життя, там, де немає такої прямої загрози? Ну, це нескінченний процес, насправді. От цього разу я приїхала, і я наперед знала, що я буду тут. І наперед собі запланувала все, що хочу побачити, кого хочу побачити. Ну, тобто, так більш розумно підійшла до цього питання. Та. А минулого разу я приїхала, і було дуже багато часу якогось такого Не знаєш, куди себе подіти? Так. Ти не знаєш, куди себе подіти, і в тебе в голові починаються дуже дурні якісь такі дивні думки. І ти починаєш злитися сам на себе і потім проявляти цю агресію на рідних. І от після того я себе так, ні, треба по-іншому дивитися на ситуацію. І почала змінювати то. Потім до наступного разу вже трошечки по-іншому змінилося ставлення. Багато наших військових вже якось більш спокійно йдуть до психологів, психіатрів. По-різному. Залежно від того, що вкладалося, від життєвого шляху людини і від того, раніше, що вкладалося в суспільстві. Ну, в мене, наприклад, є психолог. Я до нього постійно звертаюся, бо я розумію, що є якісь проблеми, які я не можу вирішити самостійно. Я не можу порадитися з побратимами, тому потрібен спеціаліст, який мені в цьому допоможе. І я вважаю, що це абсолютно нормально, тому що... Ну, в цьому немає нічого поганого. Є людина кваліфікована, яка може тобі допомогти. Чому не звернутися? Є така можливість десь безкоштовно отримувати? Так, да? Абсолютно. Мережа створюється? Створюється, але не повноцінно. Мені здається, що, до речі, це важлива штука, що країна не готова до того, що багато військових повернеться. Mm. Насправді вони є ще з 14-го року. Так. І весь цей період, вважаєте, 10 років. Кожного разу з'являються нові люди, які мають якісь психологічні проблеми. І не тому, що вони там якісь дурні або ще щось, а тому, що вони в таких умовах були, що не кожному, ну, нікому не побажаєш. Тому я вважаю, що країна до цього не готова, хоча й створюються якісь центри реабілітаційні, там ще щось, але цього замало. Кількість військових, які потребуватимуть і психологічної, і фізичної допомоги, дуже велика. От, наприклад, я зараз приїхала, і я розумію, що дуже некомфортно в плані обстежень, там, якихось перевірок, підтягування здоров'я, тому що, можливо, і є ці всі програми по відновленню військовослужбовців, але ми про це
дуже мало знаємо. І в усіх військовослужбовців спина, шлунок, там, зуби – це взагалі катастрофа. Ну, тобто є якісь такі базові штуки, які вимагають того, аби там, приїхавши у відпустку або на кілька днів вихідних, ти міг прибігти і тобі підтягнули спину там, або полікували зуби. Я розумію, що це все існує і в армії ти можеш в це звернутися і так далі. Але дуже багато військовослужбовців відкладають це на відпустку, тому що розуміють, що от яке мислення. От я зараз піду, в цей момент я повинен був бути з хлопцями, але я піду лікуватися, а я їм повинен там. Тому я потерплю до відпустки, там полікуюся, потім повернуся до них і буду далі працювати. Тобто більшість військовослужбовців налаштовані на те, що потрібно бути зі своїми і постійно їх підтримувати. А якщо ти випадаєш з графіка, то в цей момент ти можеш пропустити щось важливе і не допомогти. Що важливе? Якийсь бій, я не знаю, там, якусь роботу, ще щось. Ну, такого плану. Це саме відчуття того, що ти повинен бути зі своїми. Тобто ти повинен бути зі своїми, аби в будь-який момент їм допомогти. Це може бути все, що завгодно. Ну, так працює воно, я не знаю. Така якась логіка. Яка ваша особиста мрія? Перемога. Взяти машину, кота і поїхати подорожувати. Я хочу перемоги і подорожей. Так. Ви вже знаєте, куди будете їхати? Так, да, в Карпати. Треба підтримувати українське. В Карпати. Просто хочу вам подякувати за те, що ви є така, що ви є прикладом, напевно, для багатьох чоловіків і перемог в вашому підрозділі. І наскільки це можливо, щоб було менше втрат, щоб серце боліло менше. Дякую. Дякую.